На вечірні з списком Джо Байден затвердив чергові обмеження проти Росії. Її назвали відповідальною за втручання в американські вибори. Є вже перший санкційний перелік. Отже, кого покарали, розкаже Дмитро Онопченко. Мова указу Байдена доволі жорстка. За втручання в американські вибори та злам програмного забезпечення компанії SolarWinds, через що хакери отримали доступ і до американських урядових серверів, передбачені і арешт майна та коштів, і депортації. От тільки конкретики жодної. Написано, все мають тепер визначити генпрокурор, держсекретар та глава Міністерства фінансів. Тому найближчим часом, і сьогодні, і в наступні дні, з'являтимуться все нові і нові чорні списки. Першим відреагував Мінфін. Оголосив, і це найважливіший крок, фінансовим установам США заборонено купувати російські державні облігації, які Москва випускатиме після 14 липня цього року. Другий пункт. Перераховано компанії, які, на думку американців, співпрацюють із російською розвідкою та Міноборони або перебувають під їхнім контролем у переліку 5 фірм. А російська зовнішня розвідка відверто названа відповідальною за останні кібератаки. Окремо затверджений і санкційний лист за втручання у вибори. В ньому 4 пропагандистські ЗМІ, які, як вважають у Вашингтоні, діють за вказівками російського ФСБ або напряму керуються російською зовнішньою розвідкою. Окрім іншого, їх в інтернеті блокуватимуть. Американці також вдарили по компаніях, пов'язаним із Євгеном Пригожиним, другом Путіна та власником ЧВК Вагнера. Покарані і 6 російських технологічних компаній, які надають підтримку кіберпрограмам російських спецслужб. Є і третій документ – це окремі кримські санкції. Свій крок має зробити і Держдеп. Телекомпанія CBS інформує, що нові санкції торкнуться щонайменше 10 російських громадян, яких вишлють з Америки. Це дипломати і розвідники, які працюють під прикриттям у російському посольстві в Вашингтоні. CNN передає, що їм нададуть 30 днів, щоб спакувати валізи і залишити Америку. Напередодні преса писала про різні варіанти санкційних списків. Від символічного до такого, який би став катастрофою для економіки Росії. І це свідчить, що у команді Байдена теж є внутрішня дискусія. Частина оточення – прихильники жорсткого курсу, вдарити по суверенному боргу Федерації – їхня пропозиція. Але є і ті, хто хотів би зберегти простір для маневру. І якщо фінансовий удар був би максимально відчутним для Кремля, то депортації – крок, який має заспокоїти самих американців. Мовляв, подивіться, Байден діє, але є не таким вже і болі для Москви. Нових пришлють. Тож сьогоднішні рішення, які саме дії із запропонованих радниками і помічниками вибрав Байден, це золота середина, компромісний план, який показав, що Сполучені Штати не відступляться від тиску на Кремль і водночас не полишать надії впливати шляхом не тільки санкцій, а й переговорів. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».